Всім привіт! Сьогодні у нас маленька розпаковка. Хотів я собі купити якусь стару монетку, і попалась мені така цікава монета, як Борисфен. Хто не знає, Дніпро раніше, за часів давньої Греції, називали Борисфен, що означає «той, що тече з півночі». Ця монета була в обігу на території України в грецькій колонії з назвою Ольвія, в перекладі з давньогрецької «щаслива». Вона була розташована південніше Миколаєва, на правому березі Бузького лиману. Карбували такі монети приблизно з 330 по 219 рік до нашої ери. Ось вона, така маленька мідна монетка. На аверсі зображення божества Борисфен – це скіфський річковий бог. Існує багато різновидів аверсу монети. Моя монета не в найкращому стані, я ще спробую її відчистити від античного бруду і в кінці покажу фото після чистки. На реверсі монети розташовано напис «Ольвія», «Лук в чохлі» та «Сокира». На моєму екземплярі частина монети втрачена і, на жаль, сокиру майже не видно. Далі над сокирою має бути емблема, так званий диферент, в якому зашифровано ім'я монетного магістрата, аналог монетного двору. По цьому диференту можна приблизно визначити період карбування монети. На моїй монеті, на жаль, не видно цей диферент, тому точно визначити її вік неможливо. Але це приблизно 2200-2300 років. Обійшлась ця монета мені в 600 гривень, діаметр близько 20 мм, а товщина близько 3 мм, вага 6 грамів. Ось фото після чистки. Трошки вдалося прибрати бруд з волосся Борисфена. Зображення стало більш рельєфне. Буду пробувати ще замочити в мильному розчині і прибрати залишки бруду. Ось така частка античної історії України тепер є в моїй колекції. А у вас є щось подібне в колекціях? Напишіть в коментарях. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.